Если нельзя по две руки, вот затрудненное дихання, головокружение. Це дніпрянка Наталія. І її близька людина постраждала від інсульту. Це трапилося з мамою, коли та поралася на подвір'ї. Мама моя вот сейчас вот тоже болеет, лежит. Начиналось все, пошла в огород. В огороді на солнышке перетрудилась. Ну і забрали прямо з огорода її в больницу. У лікарні 85-річній жінці провели операцію, яка врятувала їй життя. Фахівці наголосили, постраждала, себе перенавантажила, тож нині пацієнтка відновлюється. 50 на 50 некоторые функции, а некоторые восстановились полностью. Речь восстановилась, а вот движение не очень. Но движение еще потому, что она упала, сломала шейку бедра, там наложились просто две составляющие. Як розпізнати інсульт? Лікарі кажуть, є кілька факторів, а саме оніміння кінцівок, асиметрія обличчя, які виникли раптово, погіршення зору, втрата координації, запаморочення, зомління та інтенсивний головний біль. Інсульти бувають двох типів, наголошують лікарі – ішемічний і геморагічний. Ішемічний – це загибель частини тканини внаслідок блокування артерії якоїсь, яка кровопостачає мозок, і частина мозку, тканини гине через нестачу поживних речовин, через нестачу кровопостачання. Другий тип інсульту, геморагічний, це крововилив в мозок або в порожнину черепа, навкруги мозку. Інсульт лікують медикаментами чи операційним втручанням, але існує два типи наслідків, наголошує нейрохірург. Інвалідізація – втрата функцій. Вони можуть бути мінімальні від там парезу, тобто недостатньої сили в ручці, в ножці, порушення мовлення, а може бути такі, що людина не встає з ліжка, не розуміє, хто вона, і не розмовляє. Чому ж виникає інсульт? Які фактори ризику? Зокрема, це наслідки стресу, атеросклерозу, зайвої ваги, цукрового діабету, а також вживання алкоголю та паління, і не лише. І якщо раніше ризик захворювання збільшувався у віці від 55 до 85, то нині через стрес та війну інсульт помолодшав на 10-15 років, зазначають фахівці. Тож яку профілактику радять? В першу чергу перевірка тиску, це гарний сон, відпочинок, дуже необхідно харчування і обов'язково не перегріватися, бути менше на сонці, і спиртні напої, на жаль, потенціюють розвиток інсульту. А чи знають дніпряни, що допоможе уникнути інсульту? Поцікавимося. До лікарів своєчасно звертатися, міряти тиск, дивитися, що треба робити і так далі. А так, від цього ніхто не застрахований. Нужно спортом заниматься и правильно питаться, и быть на позитиве всегда. Ну, это нормальный образ жизни, диета, ну и физические упражнения. Лікарі ж закликають, якщо ви помітили в себе або у знайомого раптове порушення мовлення, погіршення координації або інші симптоми, негайно звертайтеся до швидкої за номером 103. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».